для гарного вигляду нижньої щелепи, від другого підборіддя і для молодого куточка обов'язково треба тренувати язик. Чим ми сьогодні і займемося? Підписуйтесь і гарного вам перегляду! Під'язична зона у багатьох ослаблена. І на цій основі виникають провали і провиси у цій області обличчя. Почнемо ми з першої вправи для язика. Будемо висовувати язик вперед. Буває так, що не всі можуть рухати язиком, не всі розуміють, за які ниточки тягнути. Тож ви можете взяти серветку чи помити руки і спробувати цей рух вперед. Якщо у вас виходить і ви розумієте, як рухати язиком, то давайте зробимо максимально витягуючи язик вперед. Максимально витягуйте язик вперед. Тягніться. При цьому контролюйте, щоб не було спазмування на обличчі. Не треба за рахунок якихось м'язів інших робити цю вправу. Зосередьтесь, можете контролювати себе в дзеркало. І висовуємо максимально вперед язик. Так зробіть 20 повторів. Далі почніть виконувати рухи вверх-вниз, вправо-вліво. При цьому ви повинні відчувати натяжіння в цій області. Ви повинні відчувати, як ця область у вас працює. Так само зробіть 10 чи 20 повторів на кожну сторону. Завершимо наш комплекс для під'язичної зони круговими рухами у роті. В одну сторону. 10-20 повторів. Я кажу 10-20, бо для всіх вона буде різна. У більшості може зразу спазмуватися ця зона, тож потрошку збільшуйте кількість повторів. І в іншу сторону. При цьому ж також контролюйте своє обличчя. Молодого вам обличчя і відсутність другого підборіддя. До зустрічі!